Європа на межі континентальної війни, причиною якої може бути конфлікт Росії та України. Про це заявив Андрій Єрмолаєв, директор Інституту стратегічних досліджень «Нова Україна». Він зазначив, що в разі повномасштабних воєнних дій наслідки для всіх європейських країн можуть бути катастрофічними. Аби цьому запобігти, українські інтелектуали заявили про створення ініціативи «Гельсінська група 2». Вони закликають до масового антивоєнного руху із залученням міжнародної спільноти та на основі стандартів і принципів ОБСЄ. Столкновення в районі Керчі свідчить, що будь-яка нова ситуація, случайна або спланована, зв'язана з фронтальним столкновенням підрозділення вооружених сил, або провокація, може привести до розвивання подій, которые во многом могут быть схожи с той трагедией, которую переживал уже континент в 1914 году. Не только обрушение политических систем в случае военных действий, но и последствия для самих государств могут быть катастрофическими. Почему же при том, что именно у нас, на нашей земле, льется кровь наших с вами сограждан, еще не было ни одной украинской большой инициативы о антивоенном движении. Но мне кажется, что сейчас такой момент, когда мы должны об этом задуматься очень серьезно.